На Харківщині за співпрацю з росіянами затримали екс-поліцейського. Про справу повідомила поліція області. У створеній Москолотою так званій народній міліції зрадниця працювала виконувачкою обов'язків старшого дільничного інспектора і отримувала 50 тисяч рублів щомісячно, зазначає прес-служба Харківської прокуратури. Жінку звільнили з поліції у червні цього року. Далі вона перейшла на бік окупанта і добровільно передала загарбникам свою табельну зброю. Після деокупації регіону колишня поліцейська переховувалася у підвалах селища Дворічна. Затримані загрожує позбавлення волі від 12 до 15 років. Зливала інформацію про розташування сил оборони на Житомирщині. Зловмисницю засудили до 7 років за ґратами, повідомляє офіс генпрокурора. Жителю Дідківців затримали ще в червні. Із її слів, завдання кураторів виконувала безкоштовно. Збирала дані про маршрути перевезення військової техніки та боєприпасів за різницею. Крім того, вона шукала аеродроми, де перебувала українська бойова авіація. Співробітник російської військової розвідки ще навесні завербував жінку із проросійськими поглядами. Для конспірації домогосподарка з Житомирщини отримала позивний «Побєда». І вже з квітня цього року жінка почала збирати інформацію про розташування та переміщення підрозділів Збройних сил України, чисельність особового складу, розташування блокпостів, їх GPS-координати і навіть рух гелікоптерів над селами. Шпигувала протягом кількох місяців, з квітня по червень. На тепер задокументовано понад 10 фактів передачі інформації російському куратору.